і згадаємо про те, що життя триває. Бородані фестивалять на Прикарпатті. Діди Морози та Снігуроньки перед важкими трудовими буднями влаштували собі свято. Як розважаються, бачила Наталя Фармус. За два тижні до Нового року Діди Морози з'їхалися на Прикарпаття. Тут, посеред Карпатських гір, відбувається вже третій міжнародний фестиваль Дідів Морозів та Снігуроньок. Їх тут майже 200, майже справжніх Дідів Морозів та Снігуроньок. Спочатку всі разом спускаються з гори на лижах. Новорічному слалому не заважають шаровари та довгі мантії. Швидше навпаки. Поступають дорогу, бо то велике скупчення людей, деякі діти питають, чи Дід Мороз принесе подарунок. На подарунках цьогоріч Діди Морози обіцяють не економити. Усім принесуть найголовніше. Дід Мороз цього року принесе під ялинку. Це мир в нашій державі, це любов в нашій державі. Доки ще мають час, дідусі та внучки розважаються наповну. І розповідають, яким має бути справжній Дід Мороз. Бути добрим, щирим, веселим і правильним нашим. Керувати упряжкою оленів правильно, щоб не збитися з правильного курсу і доставити вчасно подарунки. Глядачів каналу «Україна» вітають заздалегідь. Щастя, добра, здоров'я, любові. І до кінця дня роз'їжджаються готуватися до Нового року. Наталя Фармус, Тарас Іванків, інформаційна програма «Событія», Івано-Франківська область.